Кришні, да, я помню, що я мав розказати про те, які бувають кодіровщики. Але зараз я розкажу про саму важливу і інтересну вакансію в IT. Симулятор айтішника. На Work.ua ти не знайдеш цієї вакансії, і ні в якому случаї не можна казати на собеседуванні, що ти йдеш іменно на симулятора айтішника. І взагалі нікому не кажи, що я тобі про це розказав, це секрет. Багато людей бояться йти в IT через те, що вважають, що там доведеться тяжко працювати. На практиці це не завжди саме так. Як ти міг замітити, всі айтішники діляться на два види. Ті, які сутками вкалують, зовсім не відходять від комп'ютера і не вміють взаємодіяти з людьми. І ті, в яких купа вільного часу, вони кожних півроку міняють машину, постійно оце п'ють свої смузі, світшоти і чізкейки. І вони всі такі круті айтішники, розказують, що вони там якимись айтішними ділами займаються і все таке. І думаєш, як це в них виходить? Вони постійно комунікують, щось комусь розказують, мають купу вільного часу, займаються своїми справами і все це встигають. Вони на роботі не роблять ніхуя. Всі знають про працьовитих мурашок. Не всі знають, що 40% мурашок не роблять нічого. Вони роблять професійно зайнятий вигляд. Бігають туди-сюди, і вони ці мітушні ховаються, бігають і нічого не роблять. В деяких IT-компаніях частина людей, яка професійно робить зайнятий вид, може досягати 80%. Якісно виконувати свої професійні обов'язки інколи не так важливо, як робити професійно заінтересований вид. Щодня зізванюєшся з колегами і розказуєш, ой, мені так інтересно, там робота, робити роботу. А потім созванюєшся з кожним індивідуально і розказуєш йому, ой, робити роботу, мені так інтересно, ми таким важливим чимось займатися. І не робиш ніхуя. В будь-якій сфері життєдіяльності є для цього місце. І не варто думати, що IT – це якась особа сфера, де всі такі мега-професіонали і мега-серйозні, зосередоточені, сфокусіровані і дуже серйозно роблять роботу. Деякі просто роблять вигляд, що вони це роблять. Про те, які бувають IT-компанії і де можна цим займатися, де це навіть буде приносити користь, я розкажу в наступних відео. В чому суть і для чого це потрібно? Чого так відбувається і чому цих людей не виганяють просто з роботи? Представте собі ситуацію, що зібрали команду з дуже задротістих відповідальних типів. Прийшов заказчик, сказав, що йому треба зробити, вони максимально чітко це поняли, бистро, якісно, стабільно реалізували його рішення. Заказчик отримав свій продукт за 2 місяці. Кому від цього яка вигода? Протилежна ситуація. Наняли 5 задротістих типів і 25 симуляторів айтішника, які їм тільки мішають. Вони цілими днями щось там обсуждають, безконечно вистраюють ці свої процеси, задають заказчикам купу тупорилих питань. Заказчик бачить, що команда заінтересована, вона дуже углублена процесом, вона дуже інтересується, постійно предлагає якусь хуйню. Саме головне, заказчику весело. Весело команді, весело компанії, яка працює на цього заказчика, бо вони доїть з нього херову кучу бабла. Всі ці люди теж получають кучу бабла. Економіка крутиться, всі заробляють. В результаті виходить галіме нестабільне рішення, яке треба постійно підтримувати, і постійно треба нових сотрудників, нові фінансові вливання. Звичайно, ні одна компанія не візьме тебе відразу на должність чувака, який не робить нічого корисного. Професійно робити зайнятий вигляд – це також навик, який потрібно розвивати, вдосконалювати і на який потрібно потратити досить багато зусиль, щоб навчитися це робити. Обов'язково тобі треба вміти проходити співбесіду. Тобі хоча б трошки треба розуміти, що там відбувається, щоб вміти гарно про це говорити. Ну і саме страшне – перших 3 місяці доведеться працювати, бо є така штука, як випробувальний термін, і всі можуть відразу поняти, що ти їблан. Але потім поступово ти зможеш вдосконалювати свої навики, правильно лобіювати свої інтереси і добитися цілі працювати 1 годину в день. Якщо це твій підхід, якщо ти предрозположений до такого виду праці, ти обов'язково знайдеш місце, де це можна зробити, де з тебе буде користь. Нехай те, що ти некомпетентний, не розумієш, чим там люди займаються, не зупиняє тебе від твоєї цілі кар'єрного росту і заробляння купу грошей. І так йди в IT і давай бігом, бо код не писаний. Все.